Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про парламентську дипломатію. Говоримо із народним депутатом України, головою комітету у закордонних справах Ганною Гопко. Пані Ганя, я вітаю вас у нашій студії. Добрий нещодавно день. Парламентська делегація, і ви були її членом, повернулися з офіційним візитом із Королівства Швеція. Ваше враження і про які результати вже сьогодні можна говорити від цієї зустрічі? Надзвичайно важливо, що під час нашого дводенного візиту до Королівства Швеції ми зустрілися із міністром закордонних справ, також із спікером парламенту Швеції і обговорили поточні справи. Дуже важливо, щоб Швеція і надалі в Євросоюзі займала дуже жорстку позицію щодо російської агресії проти України. І міністр ця позиція не змінювалася. Ця позиція взагалі не змінювалася. Шведи одні із найбільш прогресивних і найбільших друзів України, які постійно підтримують і нас, і закликають продовжити санкції, і посилити їх. А що які... прогресивні друзі шведи сьогодні обіцяють, власне, Україні? На яку підтримку, можливо? У них дуже багато різних ініціатив, які стосуються саме розвитку місцевого самоврядування, оскільки у них величезні досягнення є саме в цій сфері. Є проекти з підтримки децентралізації, тобто вони через, зокрема, СІДУ надають фінансову допомогу Україні, а саме зміна виборів, виборчого законодавства, децентралізація, розвиток малого і середнього бізнесу. І що дуже важливо, також інновації і технології, зокрема і в безпековій сфері. Тому шведи в черговий раз підтвердили, що ми готові Україні і надалі фінансово допомагати, давати наші технології, ділитися інноваціями. Вони вважають, і вони це ще підтвердили, що успіх України, економічний розвиток вперед наш, це і буде достойна відповідь російській агресії, коли ми станемо економічно незалежними. Тому що ще сильна сторона Швеції – це їхні програми з енергоефективності. Швеція – одна з найбільш прогресивних країн Європейського Союзу в плані захисту довкілля і водночас зниження викидів, що не вдарило по економіці. І тому нам дуже важливо цей досвід перейняти, зважаючи на те, що... Ми можемо його застосувати в українських реаліях? Ми вже зараз якраз і дуже багато інновацій. Ми зустрічалися, зокрема, із їхнім міністром енергетики і проговорювали ті питання, які можуть бути, зокрема, програми з енергоефективності. Також в складі нашої делегації були, зокрема, депутати з Комітету з питань енергетики Олексій Рябчин, також Наталя Кацер-Бічковська, з які проговорювали конкретні напрямки. Але тут ми мусимо сказати, що ті речі, про які ми зараз говоримо, а це подолання олігархічного впливу в енергетичній сфері. Питання забезпечення України газом, електроенергетикою. Це вже безпосередньо залежить від України. Від нас залежить. І коли ти розумієш, що вони живуть, там стратегія їхня 2020, зниження, навпаки, зростання renewable energy, відновлюваної енергетики застосування. Тобто, коли ми боремося зараз з впливом олігархів, тобто вони вже живуть майбутніми там технологіями, їх активним застосуванням. І це тоді, коли Швеція була одною із найбідніших країн Європи. Правильно. І, зокрема, один з депутатів, який є головою делегації Швеції в ОБСЄ, який робив для нас, зокрема, екскурсію в парламенті, і на одній з картин, яка відображає аграрну частину Швеції, він каже, от я саме з цієї частини, каже, і ще три покоління тому, каже, мої прабабуся та прадідусь були кріпаками, ну, рабами. І каже, не було грошей для того, щоб коли бабуся порізала палець, щоб сходити до лікаря і отримати допомогу, каже. Коли в дідуся такі життєві речі, випадали зуби, в нас не було, каже, тоді грошей, щоб можна було їх полікувати, каже. І Швеція була однією з найбідніших держав Європи, каже. Нам родичі присилали з інших багатших країн підтримку. Тобто це все трохи нагадало нас, і він сказав, що, ви знаєте, ваше покоління, каже, зараз може зробити прорив держави. І ми... А в чому, власне, він полягає цей прорив? Що ми, яким досвідом маємо скористатися для того, щоб здійснити такі економічні реформи? Найважливіше – це прозорість. Тобто ми, зокрема, зустрічалися, засідання були, зокрема, в Комітеті у закордонних справах, також нам розповідали питання Конституції, як вона формувалася, як відбувалися саме інституції влади, розподіл повноважень між парламентом і урядом, як вони подають документи. Тобто для них питання, як можна красти гроші з бюджету, які схеми, це щось таке абсолютно неприйнятне і незрозуміле. Тобто у них настільки механізми прозорості і відповідальності, що люди ніколи не будуть ризикувати, там, красти. Тобто у них в крові вже давно немає оцього, як можна, тобто чесно
працювати, це вигідно. І це ті основні принципи, які є. І тому для нас дуже важливим якраз зараз відчувати політичну підтримку, економічну підтримку, підтримку інновацій, розвитку. І вкотре, зокрема, і візит прем'єр-міністра Швеції в Україні, він зустрічався із президентом, і з нашим прем'єром, і спікером. Тобто про ці такі двосторонні контакти, вони дуже важливі, зважаючи, що роль Швеції серед країн Північної Європи. Зараз в Україну готується якраз візит спікерів парламентів Північної Європи, також Балтійських країн. Для нас це також дуже важливі союзники, зважаючи на ситуацію на Сході, зважаючи на наслідки вже зараз війни, а це величезна кількість тимчасово переміщених осіб, яких вже більше мільйона, і ми також проговорювали про це з шведами, і вони сказали, що зараз вони готують окремі програми з фінансуванням щодо human security, це людська безпека, як забезпечити так само, допомагати нам вирішити проблему тимчасово переміщених осіб. Окремо ми піднімали ще питання гуманітарних наслідків, а саме осиротілі діти, які втратили батьків під час військових дій. Також ми знаємо, що 70 дітей загинули, 450 жінок, взагалі з понад 6 тисяч жертв уже військової агресії на території України. І дуже важливо зрозуміти, як зараз допомогти цим родинам. І, зокрема, ми розповіли, що тут дуже потрібна була б і їхня саме допомога в програмах примирення, соціальна допомога сім'ям. І коли кожне посольство, це, зокрема, одна з ідей нашого комітету, могло б взяти опіку над родинами, особливо з багатодітними сім'ями. Зокрема, з комітету... А в чому може полягати така опіка? Ну, зокрема, з Комітетом з питань європейської інтеграції і з Омбудсменом з прав дитини ми зареєстрували зараз законопроект 2254 про патронажне виховання, патронажну сім'ю і спрощення документів, які були загублені під час того переміщення з зони військових дій на іншу територію України. І це якраз і є патронат над дитиною, коли це можливість спрощення отримати, взяти під опіку конкретних дітей, проводити з ними вихідні. І ми знаємо, що зараз декілька посольств вже відправляють на реабілітацію наших дітей за кордон, для того, щоб діти могли трошки вирватися із, як скажімо, цього страху, жаху, і трохи побачити інший світ, і, як скажімо, розвиватися далі, якось трохи вже із полегшенням сприйняття реальності, в якій вони перебували тривалий час. І ми дуже сподіваємося, що скоро цей законопроект, зокрема, буде розглянуто. І за фактичним місцем перебування дитини усі соціальні служби зможуть допомогти дитині швидше адаптуватися. Якщо це сирота, знайти сім'ю, яка готова, бо дуже багато сімей зараз готові брати осиротілих дітей, і це потрібно стимулювати, забираючи всі перешкоди, які є в нашій бюрократичній системі. Мається на увазі сімей, які проживають шведи саме? Ні, не тільки шведи, тут я маю на увазі і всередині України, а також іноземці, які тут, іноземці які також хотіли би, наприклад, запрошувати українських дітей на, там, на вихідні, на якісь заходи, опікуватися конкретними дітьми в різних родинах. Я думаю, що це було би дуже правильно, тому що чимало вже зараз іноземних представників надають допомогу. От. Просто потрібно створити їм кращі можливості, щоб вони, а, був реєстр дітей, які потребують. Бо зараз це в основному займаються волонтери в різних областях України. Житомир, Кіровоград, Суми, Вінниця, які допомагають дітям, яких є. А нам потрібно якусь одну загальну базу, щоб розуміти ці потреби. Кого можна було б відправити на навчання, кого на реабілітацію. І це якраз і буде наша достойна відповідь, зокрема, сім'ям, родини, які втратили годувальника. Що робити далі, щоб на системній основі піклуватися про такі родини. Пані Ганю, загалом, якщо аналізувати 100 днів роботи парламенту за цей період, на вашу думку, які такі знакові документи все ж таки вдалося ухвалити або принаймні розглянути у Верховній Раді? За 100 днів ми побачили декілька зрушень, які почали відбуватися, зокрема, реформа енергетичного сектору і ті законопроекти, які були ухвалені в першому читанні, закон про ринок газу, зараз готуються поправки до другого читання. Ми також побачили, яка була боротьба між моментом першого ухвалення закону про єдиний соціальний внесок і зниження, і потім поправками вже під час бюджету. От, ми побачили, що були поправки до антикорупційного бюро, і сподіваємося, скоро завершиться процес
обрання і нарешті буде призначений його керівник, і впродовж наступних там 3 місяці, коли воно буде сформовано, воно нарешті почне роботу, ключова функція якого – це боротьба з високопосадовою корупцією, поверненням коштів, які були вивезені з України, а це мільярди доларів, які знаходяться в різних банках світу так само. Тому це такі ключові речі, які були ухвалені. Багато було ухвалено також законів під військову тематику, потреби. От, також, зокрема, що стосується, зокрема, нашого комітету, ті міжнародні питання, визнання Російської Федерації державою агресором. Це так само одне з тих важливих моментів, які було. Звісно, хотілося б, щоб було більше впорядкованості і пріоритизації по напрямкам відповідно до коаліційної угоди. Тому що коаліційна угода, яка теж народжувалася в дуже непростих дискусіях між 5 політичними силами, членами коаліції, вона прописала конкретні напрямки, конкретні дедлайни. І, зокрема, зараз ми за один із пунктів – це боротьба з корупцією в Міністерстві охорони здоров'я через закупівлю ліків, через міжнародні організації, визнані як ЮНІСЕФ, а також Всесвітня організація охорони здоров'я. І тому ми бачили, що зараз спікер парламенту розіслав на всі фракції, на голови комітетів порядок, як систематизувати роботу щодо здійснення реформ по блокам. І дуже важливо, щоб тепер усі включилися і щоб не було певного хаосу, який ми бачили, що спостерігався. Ну, ключовим, звісно, те, що був ухвалений бюджет, потім поправки до бюджету, ті, які вимагав частково МВФ. Але зараз дуже важливо відповідати на виклики, які є. А серед тих викликів економічних, допомога МВФ, вона не вирішить проблему, потребу відновлення економіки через підтримку малого і середнього бізнесу, через залучення інвестицій під модернізацію підприємств та збільшення нашого експорту, зокрема, в країни Європейського Союзу, зокрема, африканський континент і так далі. Тому нам потрібно посилити економічно-торгову складову, зокрема, наших товарів, і забезпечити нові робочі місця. Все, що залежить від парламенту, парламентська частина роботи, що мають бути, які законопроекти розглянути насамперед? Частину тих законопроєктів про захист інвестора в Україні, залучення інвестицій, дерегуляція, зниження податків, зокрема, для бізнесу, як це планувалося відповідно до коаліційної угоди, до 9. От, частину, зокрема, комітет з питань інвестиційної політики і як називається, розвитку підприємництва, пророблено дуже багато законопроєктів, так само податковий комітет. Тепер дуже важливо, щоб крім ради коаліції, залучення також голів комітетів до процесу підготовки самих законопроєктів разом з урядом, щоб потім не було, як ми бачили, скільки часу було змарновано на дебати в залі, які мали би відбуватися в робочих групах поза сесійним залом, щоб не марнувати часу. Тому тут потрібно зараз, зважаючи на досвід перших 100 днів, підвищити скоординованість співпраці уряду, парламенту і адміністрації президента, бо президент часто сам ініціює законопроекти, і один з тих, що були ухвалені, зокрема, закон про справедливий суд. Це початкові кроки щодо реформи судової гілки влади, які потрібно продовжити. От, і ми знаємо, що зараз також буде один з пріоритетів – це реформа міліції. Набиратиме чинності з квітня закон про прокуратуру, а це те, в чого більше запиту людей. Люди хочуть побачити, що зменшується тиск і корупція органів правопорядку. І це ще дуже важливим є аспект, це так само зменшення тиску фіскальної служби, податкової адміністрації на малий і середній бізнес. Тому що з тих розмов, які є, ми відчуваємо, що старі методи і досі активно практикуються різними перевіряючими службами, яких має зменшитися кількість. А от, власне, стосовно конституційних змін? Конституційні зміни – це одне з ключових питань усіх іноземних делегацій. І це ключове питання, яке має бути нарешті врегульовано. Ми знаємо, що зараз формується якраз робоча група, яка напрацьовуватиме конституційні зміни, куди мають війти кращі конституціоналісти нашої держави, експерти. Також ми знаємо, що будуть пропозиції від парламенту, від адміністрації президента, хто війде. Нарешті ми маємо збалансувати можливості різних гілок влади і все-таки визначити, що в нас парламентсько-президентська республіка. І в кожного є так само між президентом і прем'єром повноваження. Тільки після балансу цих повноважень, врегулювання ситуації, також внесення змін щодо питання децентралізації через зміни до Конституції. Це також ті речі, які зараз, вони на часі. Тому що
насправді вони потрібні нам, вони потрібні також для того, щоб Захід побачив, що ми хочемо стабільно розвиватися, бо в прогнозованих демократіях чітко визначені, хто за що відповідає, і функції, і зобов'язання, повноваження не створюють конфліктів, які потім приносять для держави різні речі непотрібні. Пані Ганя, а загалом, як би ви оцінили роботу коаліції за цей період часу, чи пройшла вона тест на єдність? Я хочу сказати те, що коаліція не розпалася, незважаючи на чимало спроб дискредитації і різних членів коаліції, і такого підривання зсередини єдності в коаліції. Це хороший сигнал про те, що коаліція по багатьом питанням змогли домовитися. По тим, яким, зокрема, призначення генерального прокурора, решта яких не було домовленостей, все одно говорить про те, що коаліція – це живий механізм, де в кожного є якісь свої інтереси. Але тут дуже важливо, щоб довкола інтересів держави і пріоритетів коаліція, яка унікальна коаліція взагалі за всі роки незалежності, маючи фактично там конституційну більшість, хоча ми бачили, наскільки не вистачало голосів, які були непрості баталії, тому що вплив олігархів на деякі рішення, він все одно залишається, його не можна ліквідувати з обранням парламенту, які виборами, в такий перехідний період держави, коли все одно ми бачимо, що, і це ключове, що має бути зараз ухвалено, і добре, що є робоча група щодо внесення змін до виборчого законодавства. І про те, що нам говорять литовці, естонці, решта, вони говорять, що ви маєте створити здорове конкурентне середовище для політичних сил, щоб нарешті у вас з'явилися справжні партії, не політичні проекти лідерського типу, фінансовані олігархами. І цей розвиток якраз і створить інституційно сильні політичні партії, які конкуруватимуть між собою там ідеями, керуючись інтересами людей. І це основне. Ми маємо зараз нарешті зробити те, що не зробили ми попереднє скликання. Стосовно виборчого законодавства, яка система буде закладена в основу? Ми зараз говоримо, що йде дуже жорстке обговорення щодо місцевих виборів, як це має бути мажоритарна, пропорційна. Це зараз триває величезне обговорення. Плюс щодо парламентської, пропорційна, відкриті списки, прозорість фінансування кампанії політичних сил. От зараз іде якраз обговорення, великі йдуть і, зокрема, організації, які займаються виборами, тобто дискусії, наприклад, для маленьких сіл, там, які мають бути для містечок, так далі, в залежності. Ну, єдине, що точно я знаю, що потрібно скорочувати кількість депутатів місцевих рад, хоча б вдвічі це як мінімум. Тобто занадто багато депутатів, зменшення кількості депутатів, воно створить можливість більш якісного відбору гідних людей в місцеві ради, обласні ради, для того, щоб вони брали на себе відповідальність за розвиток регіонів, за розвиток міста, села, конкуруючи за інвестиції, пропонуючи правильні якісь рішення для розвитку. Власне, що до кількісного складу самої Верховної Ради, чи потрібно переглядати сьогодні це питання в бік зменшення? Ми про це говорили, що це важливо, оскільки важливо, щоб, бо ця кількість, яка є, вона не забезпечує певну якість. І тому нам потрібно просто зрозуміти в рамках великої реформи виборчого законодавства, куди рухатися в сторону, що це буде пропорційно, можливо, і буде варіант запропонований зменшення кількості депутатів парламенту. Я особисто за те, щоб насправді було зменшено кількість депутатів парламенту. Які законопроекти ви плануєте, зокрема, у комітеті закордонних справ розглянути на подальші 100 днів роботи парламенту? На наступний тиждень ми будемо розглядати проект постанови 2260, звернення до міжнародних організацій. Це якраз річниця з моменту псевдореферендуму, проведеного псевдореферендуму в Криму. І нам дуже важливо закликати міжнародну громадськість пам'ятати про те, що Крим – це частина України, яку потрібно повертати. Плюс ми зараз ініціюємо процеси звернення в міжнародні інстанції для компенсації збитків, пов'язаних з агресією Росії, зокрема захопленням Криму, різних підприємств і так далі. Хтось повинен за це віднести. І частина цієї, зокрема, постанови про Крим, це також вимога посилити присутність і ОБСЄ, і різних міжнародних організацій для контролю ситуації із захистом прав українського населення, кримсько-татарського населення. Бо ми знаємо про порушення прав людини, репресії, зокрема, українців на території Криму. І дуже важливо, щоб в фокусі міжнародної спільноти Крим залишався разом з усіма проблемами, які потрібно спільними зусиллями вирішувати. І це одна з тих важливих речей. Інше питання, яке зараз комітет буде розглядати, це вибудова нашої стратегії
економічно-торгівельної як частини зовнішньої політики. Тому що посольства різних країн, як правило, вони є адвокатами економічних інтересів власних держав. І нам потрібно цю складову пріоритизувати, зокрема, для наших посольств, для наших міністерства з економічного розвитку, тому що готується зараз міжнародна конференція із залучення інвестицій, донорська конференція, де буде частина питання щодо реформ, частина питання щодо різних інвестиційних можливостей для міжнародної спільноти донорської. Тому дуже важливо ці питання також тримати в фокусі. Дуже вам дякую. Ганна Гопко, народний депутат України, була гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.